Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про свято краси та елегантності «Топ-модел Дніпро-2024», яке пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представниця організаційного комітету «Топ-модел Дніпро-2024» Марина Міллер. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, про цей конкурс, його ідею, чи є він традиційним, чи вперше буде проводитись в нашому місті? Дякую за питання. Конкурс Top Models проводиться в нашому місті вже вдруге. Це офіційний конкурс для моделей подіумних і фотомоделей. Цей конкурс проведення буде 2 червня о 18:00 на фабриці L. І ми дуже ретельно готуємося до цього заходу. Він має бути дуже яскравим і, напевне, найважливіше, що він буде також з благодійною метою. Не вперше. Це вже третій конкурс поспіль, який ми готуємо і долучаємося до збору в поміч нашим янголам-охоронцям. І конкурс «Top Models» в прошлому році також проходив на фабриці L, і ми допомагали збирати на автівку, і в цьому році також. Так, на автівку для наших захисників. Так, так. Знаємо, що цей конкурс регіональний. От цікаво, з яких міст конкурсанти долучилися? Конкурсанти будуть долучені з області, з різних міст. Це буде, звісно, Дніпро, це буде місто Запоріжжя, Кривий Ріг, а також будуть учасниці, які приїжджають з різних міст. Але вони на дану хвилину живуть в Дніпрі і приїхали з тих місць, яких не можуть проживати. Це переселенки, так, які так. Дійсно війна просто перекинула в інше місто так. Проживання. От цікаво, які ж номінації будуть представлені на цьому конкурсі, розкажіть. Номінації будуть представлені офіційні. Офіційні номінації – це, звісно, перше місце, головна корона «Top Models Дніпро». Буде віце-міс, друге місце і перший віце-міс. Також будуть номінації офіційні. Коли ми отримуємо запрошення з міжнародних конкурсів, ми, звісно, їх включаємо в наш конкурс. І дівчата, які отримують також офіційні номінації, це не перше, друге і третє місце, а отримують офіційні номінації, вони отримують запрошення представляти Дніпро і представляти Україну. От скільки учасниць на сьогодні вже є для цього конкурсу, як відбирали претенденток, яка вікова категорія, розкажіть. Відбирали претенденток завжди це важко. Можу сказати, що кожен конкурс – це цілий квест, тому що дівчата дуже гарні. Вони дуже яскраво себе представляють, пишуть візитки учасниць, хтось розповідає про себе в живому. В живій розмові. І це дуже складний процес. А по віковим категоріям буде, як і у кожному конкурсі, категорії «Міні-топ моделс», «Міс-топ моделс» і «Місіс-топ моделс». Самі маленькі наші учасниці, 5 рочків, так? І вже на подіум, так? Так. Це маленькі зірочки, які, я думаю, що в майбутньому будуть представляти дійсно дуже достойно. Я далі розкажу у конкурсі «Міні-міс Україна», на яку вже запрошені наші учасниці з конкурсу «Міс Дніпро-2023». Ми дуже чекаємо цього дня і хочу сказати, що наш конкурс відбудеться 2 червня, а «Міні-міс Україна» відбудеться 1 червня. І ми теж чекаємо цю дату. Я подвійне думаю, хвилювання буде, так, для всіх, так, переживання так. За учасниць. Скільки ж учасниць на сьогодні? Вже є цифра, скільки їх маємо? Ми завжди орієнтуємося на кількість 15 учасниць у кожній категорії, але у зв'язку з тим, що у нас було перенесення дати конкурсу, так, воно мало пройти 25 травня, так, а відбудеться воно 2 червня у зв'язку з тим, що дуже багато новин, які
які трохи насторожують нас, і вирішили перенести на перші числа травня, щоб все було максимально спокійно. І в зв'язку з цим деякі учасниці, які повинні були бути в конкурсі, тобто зміна трапилася, зміна обставин. І тому, скажімо так, можемо сказати, ми завжди кажемо по закриттю кастингу, так? Але є ймовірність, що одна-дві учасниці ще долучаться до нас, тому що ці місця були відкриті в зв'язку з цими змінами. Тобто кастинг на сьогодні ще триває? Ще є можливість долучитись? Одна учасниця в одній категорії, одна учасниця в другій. Да. Який? Категорія мінімісс – одна учасниця, і по дорослим – одна місіс. Угу. Також дві учасниці ми теоретично можемо ще запросити до конкурсу, але це вже буде лічна співбесіда, треба буде приїжджати до оргкомітету, так, і це дуже, дуже швидко готуватися, тому що з наступної неділі вже активні репетиції, мастер-класи. Так, дуже стислий час. Так, уже немає часу. Пані Марино, розкажіть, з яких професій ці всі учасниці? Чи є професійні серед них моделі, чи всі професійні, чи до цього займалися моделінгом? Я би сказала так, що є дві категорії учасниць, є професійні моделі, для яких це життя, так вони працюють в цій сфері, а є категорія учасниць, для яких це хобі. Тобто вони займаються фотозйомками, виходять на подіум, представляють колекції дизайнерів, так, або ці дуже цікавляться сферою фешн і моди, так, і проявляються якось. Це можуть бути стилісти, це можуть бути викладачі. Також можу сказати, що будуть бізнес-леді, дуже цікаві, дуже їм є що о собі розповісти, так, і показати своїм прикладом, да, як вони долучаються до соціального життя. Така можливість є у кожній учасниці, тому що заздалегідь готується візитка учасниці. Да, і ми завжди дуже стараємося робити так, щоб зняти максимальний стрес для учасниць. І тому у нас на заходах завжди візитку учасниць озвучує професійний ведучий. Щоб учасниць була змога щиро посміхатися, не переживати, і щоб вони могли розкритися як найкраще на подіумі. Так? Тому це все готується заздалегідь. На самому конкурсі які етапи будуть представлені? Скільки виходів буде, в яких вбраннях, яка тематика? По виходам. Буде 4 виходи на подіум для кожної учасниці в кожній категорії. 3 виходи на подіум – це безпосередньо конкурсні виходи. От перші виходи філе – це якраз вихід на подіум, коли учасницю будуть представляти. Тобто її вихід, візитка де філе. Так? А всі виходи учасниць, вони в костюмах, платях українських дизайнерів. Дизайнери наші, яких ми будемо представляти, вони готують нові колекції, так, з конкурсу в конкурс. Спеціально до цього конкурсу? Так, частина дизайнерів готують спеціально для цього конкурсу, а частина підготувала нові колекції, і вони їх представлять якраз на нашому конкурсі. Є ще 4-й вихід, так, тобто 3 виходи – це безпосередньо конкурсні, і коли журі йдуть приймати рішення, учасниць саме такий цікавий момент, коли фінал нагородження, да, і вони одягають фінальні плаття, а фінальні плаття вони готують самостійно. Вони сукні самі роблять, так? Купують десь, можливо, до щось дизайнерів звертаються, так? Так, вони частіше всього звертаються дійсно до дизайнерів, вони підбирають під свій стиль, образ, вони прагнуть бути настоящими леді, принцесами, королевами. І я хочу зазначити, що це дуже важливий момент для кожної учасниці. І хочу наголосити на тому, що в цей момент дівчата розкриваються, напевне, найбільше. Тобто в них вже той момент наступає в конкурсі, коли вони чекають на нагороду. Так, хвилювання вже позаду, лише залишається просто очікування. Все, що можливо було, зробили вже, так? Так, це найприємніша частина конкурсу. Так. Ми, звісно, якщо треба допомога в цьому вопросі, ми відкриті, ми рекомендуємо дизайнерів. І, звісно, дівчата дуже ретельно готуються.
От трошечки детальніше про програму хочеться знати. Ми знаємо, що завжди на конкурсі топ-модел ми бачимо відомих артистів, цікавинки якісь, якісь розіграші, якісь подарунки, сюрпризи готують організатори. Що так. цього разу буде? Трохи відкриє таємниць. Цього разу ми готуємо благодійний аукціон за участю одної з наших учасниць, конкурсантів. Вона буде писати картини з українською тематикою. Це буде благодійний, це буде благодійна частина заходу. І усі гроші будуть віддані бригаді ЗСУ, яку ми підтримуємо. І хочу сказати ще, що це було її бажання, і вона звернулася до оргкомітету і запропонувала. Так, да. Наші учасниці, всі історії, я не зможу розповісти да, по кожній учасниці, але хочу сказати, що це дуже такий момент, коли навертаються сльози на обличчя, коли ти чуєш історії, як наші дівчата включаються, допомагають і як вони проявляються у соціальному житті. І от, так що буде благодійно. Це ви по візиткам, так? Можете зробити такі висновки. От що ви, зокрема, в них бачили, їхні візитівки, які історії, можливо, зачепили найбільше, можливо, ті, які не схожі були на попередні. Все ж таки, візитівку приготувати – це теж немало зусиль треба, і підхід особливий треба до цього мати. Так, так, я згідна. Ну, напевне, такі… Важко цьому говорити. Одна з учасниць, і скажу, що така дівчинка не одна, у якої тато знаходиться на фронті, і в мене декілька таких учасниць, які дуже хочуть прийти в конкурс, щоб підтримати гасло конкурсу «Краса врятує світ». І я хочу сказати, що так і є. Кожна учасниця, яка приходить і участвує в конкурсі, да, вона таким чином участвує в благодійності. Тому що якщо б не було наших прекрасних учасниць, да, то ми б не змогли організувати благодійний аукціон і всі ці заходи, які спрямовані на підтримку. Тому кожна людина, яка приймає участь, вона вносить великий вклад. І плюс ми завжди запрошуємо гостей, тобто на Карабас можна купити офіційний квиток для гостей, прийти, підтримати, подивитися, вдохновитися красотою, творчістю, але в першу чергу підтримати наших янголів-охоронців земних. Так, дійсно, ця місія зараз важлива для всіх українців. Так. І для таких масштабних конкурсів це почесно, що ми підтримуємо тим самим наших захисників. От за конкурсанток трошки детальніше хочеться дізнатись, як у них триває підготовка, які взагалі до них вимоги, чи змінилися вони, і що їм потрібно взагалі для цього? По конкурсантам скажу, що підготовка, звісно, потрібна, тому що це конкурс. Так? Якщо ми хочемо навчатися, ми йдемо до школи моделі да, і навчаємося. А в конкурс все ж таки приходять дівчата, які вже готувалися, да, або які будуть готуватися дуже активно, так, і трошки за декілька тижнів трошки більш професійно підійдуть цьому питанню, тому що представляти на конкурсі одяг дизайнерів, дефілювати, не стресувати, так, а очарувати журі – це… Треба вміти. Так, так. А тому, звісно, підготовка до конкурсу, вона якраз почнеться з наступного тижня, і в цю підготовку будуть входити постановка, дефіле, сценарію, да? Тобто учасниці вже будуть повністю орієнтуватися, в які виходи вони виходять, тобто це треба тренувати. Звісно, також буде акторська майстерність, буде викладач, який професійний актор, так, тобто він буде готувати учасниць, тому що в будь-якому випадку знадобляться акторський талант. Також ми запрошуємо, ми насправді на кожну підготовку, на репетиції запрошуємо професійного психолога, тому що
Це важливо з точки зору підготування учасниці, щоб вона отримала задоволення, щоб не було стресу, щоб вона розкрилася. А в будь-якому випадку, навіть якщо ти дуже гарно виглядаєш, ти розумієш, що ти професійно все виконуєш. Але ти професійна модель. Нікуди не дівається, так? Так. Тому ми прикладаємо максимально зусиль, щоб учасниці прийшли в конкурс і цей день, і ці репетиції, день конкурсу, так, щоб це було маленьке свято. Да? Маленьке свято з доброю метою, і щоб навіть в той час, коли він неспокійний, він важкий, щоб у них було таке маленьке життя. Маленьке життя, яке вони проживуть як принцеси, королеви, як жінки. От щодо учасниць і вимог до них, чи в пріоритеті зараз натуральність? Ми знаємо, що дівчата люблять себе доробляти чимось якось. От розкажіть, чи є на цьому акцент, чи ні, чи всі однакові? Я б сказала, що на цьому акцент є завжди в усіх конкурсах, в міських конкурсах, всеукраїнських, міжнародних, на цьому є акцент завжди. І дівчата, ви побачите вже на конкурсі, що у нас більшість дівчат, да, вони з натуральною красою. Якщо дівчина з категорії місяць, да, трохи підкреслює свою красу, да, то ми не вважаємо, що це якийсь недолік, ми вважаємо, що можливо підкреслювати свою красу, але щоб це було максимально естетично. Тому що важливі, да, по участі в конкурсі, важливі безпосередньо пропорції, так, риси обличчя. І коли вони натуральні, це є українська натуральна краса. Підкреслити їх трохи можливо, але ми за натуральну красу. Все має бути з межами. Так. От під час підготовки до конкурсу ми знаємо, що це дуже складно. Коли взагалі у вас почала сама підготовка до конкурсу, які організаційні моменти, можливо, були надскладними для вас, які курйози, можливо, були незвичні моменти? Активні репетиції, підготування груп, підготування розкладу, підготування сценаріїв підготовки, вони закриваються на цьому тижні. Самі репетиції почнуться з понеділка. Тому зараз було повне підготування по датам, по часу, по локаціям, по викладачам, щоб це було дуже комфортно для усіх учасників, тому що дійсно учасники з різних місць, більшість учасників працюють. Тобто приїхати, ми стараємося зробити так, щоб у всіх учасниць була можливість максимально приїздити на репетицію, тому що кожна репетиція – це маленький шаг до успіху. І підстроїти все так, щоб 40 чоловік, учасниць, конкурсантів, да, змогли мати можливість приїхати на в один і той самий момент, той самий день, то це дуже складно, дійсно. Пані Марино, хто ж оцінюватиме учасниць, розкажіть, будь ласка. Оцінюватиме, як і усі наші конкурси, професійне журі, яке безпосередньо визнане в сфері моди, фешн, так, СМІ, телебачення. І хочу зазначити, що ми дуже вдячні і дуже вдячні Тетяні Кир'яновій. Нам почесно брати участь і долучатись до цього конкурсу. Приємно, дякуємо. Нам це дуже важливо, що ви прийдете, тому що ми вважаємо, що представники телебачення безпосередньо повинні приймати участь і бути в журі, тому що це люди творчі, вони розбираються в моді, в красі, висвітлюють всі події так, як вони є. Тому це для нас важливо. Ще ми запросили Оксану Немировську, вона нам відповіла так, ми дуже раді цьому, тому що вона одна з найяскравіших зірок міського телебачення, всеукраїнського, вона висвітлює події, зв'язані з модою, фешн, так, і вона теж буде у журі. Також ми запросили безпосередньо переможницю «Міс Дніпро-2023», Віолетту Вінокурову. Це дівчинка, яка зайняла перше місце, яка поїде далі представляти місто Дніпро, яка вже має запрошення на один міжнародний конкурс.
Так. Тому будемо дуже раді. І також в журі буде шоумен яскравий, який висвітлює події в сфері моди, фешн, соціальне життя, Кирил Аквамен. Теж ми його запросили. Анонсуйте, будь ласка, наостанок. На жаль, час уже вичерпався. Хто як може долучитись до цього конкурсу, де, коли, у котрій буде проводитись? Конкурс буде проводитись 2 червня, фабрика L. Ми запрошуємо всіх гостей, будемо вдячні за кожну людину, яка нас підтримує і прийде в конкурс підтримати не тільки красу, а підтримати наших захисників. Дійсно, краса врятує світ, нагадуємо. Дякую. Ми сьогодні говорили про свято краси та елегантності топ-модел Дніпро 2024, яка відбудеться у Дніпрі. В гостях нашої студії була представниця організаційного комітету топ-модел Дніпро 2024 Марина Міллер. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.